Привіт, друзі! Сьогодні о 10 ранку розпочалась продажа онлайн дуже цікавих монет. Це набір із трьох срібних монет «Щедрик», колядка дзвонів і футлярі. Ціна була 9868 гривень. Хочу сказати, що мені дуже подобається ця тематика. Я думаю, вона буде актуальна на подарунки, плюс тут неймовірно красивий дизайн. І ось ви бачите зараз характеристики цих монет. Тиражі 5000. Ну, я думаю, там тільки половина цього тиражу сьогодні продавалася. Хочу сказати, що коли я зайшов на сайт в 10 годині, то вже я був в черзі, мабуть, десь 7 тисяч там, якимось першим. Тобто, ну, я побув, побачив, що вже продукція швиденько розлетілася, а мій номер в черзі ніяк не мінявся, на жаль. Ну, бачимо, що актуальність теми зашкалює. Близько 10 тисяч людей, може, і більше, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто зайшов трошки раніше, може, побачили, скільки було онлайн відразу після відкриття торгів. Я думаю, ну, на жаль, у мене не вийшло замовити цю монету. Напишіть плюсик, у кого все ж таки вийшло виграти цю лотерею, можна сказати, секундну. Ось, я знаю, що спочатку люди купляють, вони попадають в кошик. Буває таке, що у когось відміняється замовлення назад. Повертається монетка, я навіть зайшов десь там через 20 хвилин, подивився, чи немає там якогось повернення через 20-30 хвилин. Ну, на жаль, повернень не було, не вийшло у мене замовити. Хоча, я думаю, це монети дійсно яскраві і ціна в них, ну, хоч заявлено там більше 25 тисяч і продажі були на Віоліті, такі ціни зараз, я думаю, після цієї продажі, можливо, ціна спуститься, бо хтось купляв ці монети, у кого була можливість на декількох аккаунтах, чи якось вони швиденько залогінілися викупити. Все-таки інколи люди не притримують гроші, а швидко їх монетизують. Хоча я би на місці людей, які інвестують ці монети, їх продавав ближче до свята, до Нового року. Тобто прямо зараз не факт, що на ринку з'явиться дуже багато цих монет. Ви дуже хотіли ці монети і прогавили, я думаю, є шанс купити їх дешевше. Коли будуть скидати ті, хто купив декілька наборів. Ви можете на Віоліті підписатись на ключові слова. Я зараз вам покажу, як це відбувається. Вибираєте сайт Віоліті, зліва там буде ключові слова, розділ. Нам потрібен розділ нумізматика. Пускаємось нижче, обираємо монети України, металі та жетони НБУ. І тут вибираємо монети ювілейні пам'ятні. Тут вводимо ключове слово, наприклад, «Щедрик». І «Додати». У вас додається це ключове слово. І коли будуть з'являтися монети «Щедрик», ви будете отримувати їх в своїх актуальних лотах. Ну, що хочу сказати, що в цілому я пораджу Віоліті для купівлі лотів. Буде, якщо з однієї гривні, це доволі показово. Можна подивитися, скільки реально людей торгується. Ну, дивіться на рейтинг. В принципі, якщо декілька монет поставлять з однієї гривні, там 3-5, то ми сформуємо ціну на зараз. Ну, я думаю, вона може бути там в районі 18 тисяч. 19 тисяч. Ну, це треба тільки подивитися, скільки людей зараз виставить цю монету. Ну, не прямо зараз, а коли вони почнуть приїжджати, це після 10 днів обробки, потім вони будуть тільки висилати. Хочу ще сказати, що окрім цього, були декілька позицій на сайті. Зараз я вам ще покажу. Ну, ось ми бачимо, за 160 гривень можна купити монетку Ойлузі «Червона калина». В принципі, я не купляв, тому вирішив замовити її. Та ось цей
набір монет 10 гривень. В принципі, якщо брати тільки набір тих десяток, то доставка ще виходить. Ну, не факт, що воно цікаво, можна спробувати просто в якомусь відділенні банку це зробити. Як бачите, я замовляю, і в наявності вони в кількості ще були. В 10-й годині, ну, вже немає. І також ролики я замовив. В принципі, тираж у них доволі великий. Я думаю, вони будуть також і в обігу у нас, як ТРО. Ось, ну, хоча саме колекціонування в роликах доволі цікаве, красиве, зараз роблять красиві дизайни. Тому, в принципі, є сенс купити, якщо ці гроші вам не зайві. Бачимо, що є і золото монетки. В принципі, я коли розказував півроку тому, коли вони були по 3900 гривень, показував, що треба купляти. Сам собі декілька купив монет. І в принципі зараз, ну, бачите, золото подорожчало. Курс помінявся, плюс, ну, Національний банк відразу поміняв ці ціни. Що хочу сказати, що оці дві монетки я замовив, дві позиції, скажімо так. Ось, на жаль, самі набір з трьох срібних монет Чедрик не вийшло замовити. Ще раз напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вас вдалося це зробити. Ось, я вітаю всіх тих, хто це зробив. Ось, і хочу сказати, що ще триває збір на авто ЗСУ. Посиланечко буде в описі до цього відео. Будь ласка, хто не робив донат, зайдіть, підтримайте. Ось, і до зустрічі в нових відео. Бувайте!